Більш ніж 500 першокласників цьогоріч ітимуть до школи у нашому місті. І вже за традицією благодійний фонд Полтавського ГЗК на чолі з народним депутатом України Костянтином Живаго підготував малятам сюрпризи – канцелярські набори для навчання. Такі подарунки отримують діти не тільки у Горішніх Плавнях, а ще й у кількох районах Полтавської області. Вот эти наборы, они выдаются всегда традиционно, не только в городе Комсомольске первоклассникам, а и первоклассникам части города Кременчуг, в Глобинском районе, в Глобино и в Кременчугском районе. Всем первоклассникам выдаются такие наборы. То есть общая цифра примерно около 350 тысяч. До набору входить безліч потрібних для навчання дитини речей – олівці, ножиці, клей, фарби, фломастери, ручки, альбом, кольоровий папір та картон, пластилін, зошити з логотипом Ферекспо тощо. Усі подарунки розділені за гендерним принципом – дівчинці та хлопчику. Вартість одного набору – 174 гривні. Тому крім користі дітям, він стане у нагоді і батькам, які зможуть дещо зекономити під час збирання дитини до школи. Ми вважаємо, що… Такого количества, в принципе, для первоклассника, как бы для начала достаточно. Поэтому, ну, считаем, что помощь наша все-таки будет существенна родителям первоклассников, потому что практически, ну, довольно сложно сейчас собирать детей в школу, все это знают. У благодійному фонді запевнили, що усі школи міста вже забезпечені подарунками для першокласників. Наша знімальна група «Навмання» обрала навчальний заклад для того, щоб переконатися, чи доїхали набори до місця призначення. У загальноосвітній школі номер 4 педагогічний колектив готовий приймати першачків хоч і сьогодні. Подарунки від народного депутата України Костянтина Живаго уже чекають на малят. 1 вересня до нашого дружнього шкільного колективу вливаються гомінки і непосидюше поповнення – першокласники. Для них цей день має стати незабутнім, насиченим, яскравим святом. Завдяки благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і за підтримки народного депутата України Костянтина Живаго, ми 1 вересня вручимо подарунки. Це набори канцелярії, дуже яскраві, красиві альбоми, все необхідне для уроків трудового навчання і малювання. Дітвора із задоволенням використовує ці подарунки на уроках трудового навчання і малювання. Благодійний фонд Полтавського ГЗК під патронатом Костянтина Живаго вже вкотре дарує дітям подарунки на початку навчального року. Але з огляду на те, що більшість батьків вперше відправляють дітей до школи, канцелярські набори від благодійного фонду стають для них приємним сюрпризом. Отже, вже у п'ятницю 1 вересня 556 першокласників нашого міста повернуться зі школи додому не з порожніми руками.